Всім привіт! Зараз у мене буде мукбанг. Побачте, що я їм. І от зараз представлю. Картошечка. Помідори. Огурчик. Цибулька. І два кусочки колбаски. Отже, поїхали. Я в селі. В селі так їдять. Стоп, у нас гірчиця є. Так, у нас тут траса трошки голосна. Отже. Гірчиця. Остренька, козацька. Прям торчиш от неё. Все з городу. З власного городу. Напишіть, у вас уже картошку купають? От блін, згадав, пізно згадав, тут по великим просьбам просили мене часник в кадр ввести, коротше, замість часника. Цибуля, ну і от осіновий кол. І по розкладушки ще постучу. Все нормально. В наступний мукбанг введу учасник обов'язково. Ну, в общем. Тут ще жевать і жевать.
Всім гарного дня, смачного. Якщо це відео було цікавим або корисним, поставте лайк.